больше, ніж правда. Для одних ця служба небезпечна і важка, а для інших – вельми прибуткова. Є так називаємо оборотня по погонах. Це правоохоронители, які используют служебне положення для отримання личної вигоди. Слідчі під час обшуку грабують ювелірні магазини, відкривають кримінальні справи проти колекціонерів і крадуть у них цінні речі. Їздять по Україні просто потрошать колекціонерів. Смотрять, у кого що є цінне і що можна винести і продати. Спецназівці й оперативники вриваються у будинки бізнесменів, підкидають набої, а за закриття кримінального провадження вимагають гроші. Була заявлена сума в 300 тисяч доларів. Для окремих правоохоронців служба в органах – це бізнес. Вони працюють як стая шакалів і вовків, вони будь-яку жертву, кого назначають, обдирають повністю. Як наживаються злодії в погонах? І чи є шанс побороти свавілля? Більше, ніж правда. Березень 2017-го. У Миколаєві обікрали магазин «Хутра». Коли були поцуплені 30 шуб вартістю 4 мільйони гривень. Вже в липні того ж таки року правоохоронці затримали злодіїв і виявили на їхньому рахунку кілька пограбованих магазинів. Були затримані четверо підозрюваних, були вилучені речові докази, серед яких були як і хутряні вироби, так і золоті вироби, і грошові кошти – це долари, євро, гривні і все інше. Розслідувати справу доручили миколаївському слідчому. Прізвища його у поліції не називають, але кажуть, що то був один із найкращих їхніх співробітників. Раніше за ним нічого помічено не було, подібних фактів. Провадження проти магазинних злодіїв поліцейський розслідував швидко, але після завершення слідчих дій повернув до сховища далеко не всі речдоки. Не вистачало величезної суми грошей, шуб та ювелірних виробів. Виявилося, що слідчий їх не просто вкрав, а хотів на них заробити. Спочатку він взяв кількасот тисяч гривень і поставив їх на футбольний тоталізатор. Зробив ставку на сайті однієї з букмекерських контор, використавши гроші, які були речовими доказами, на суму 225 тисяч гривень, і програв цю ставку. Поліцейський захотів відбити ставку. На цей раз здав дорогі шуби і ювелірні вироби у ломбард. Отримав 85 тисяч гривень і знову програв на тоталізаторі. Наразі копом і громаном займається прокуратура. Кваліфіковані органом досудового слідства за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України покарання позбавлення волі строком від 5 до 8 років з позбавленням права займати певні посади на протязі 3 років. У цьому випадку миколаївський слідчий може поплатитися свободою через надмірну любов до тоталізатора. Натомість деякі його колеги задля незаконної наживи продумують цілі спецоперації, крадуть мільйони і ще й уникають відповідальності. Суд, прокуратура і поліція. Як три органи скооперувалися і розжилися на мільйон. Люди з оружием, в масках окружили фасад. Потрусити бізнесменів. Чому правоохоронці нахабно підкидають набої і фальсифікують справи? Була заявлена сума в 300 тисяч доларів. Та як в Одесі поліцейські вкрали понад 100 тисяч доларів? Вони якби не повернуті. Рекетири у погонах. Дивимось. Більше, ніж правда. Одеса, осінь 2017-го. Кілька місцевих правоохоронців уявили себе гангстерами і вирішили розбагатіти за один день. На початку вересня 2017 року слідчий одеської поліції Володимир Рагуліч дізнався, що певні особи перевозять по місту кошти в особливо великих розмірах. Слідчий разом зі своїми колегами Віталієм Сиченком та Русланом Одеським, цитую, розробили злочинну схему, як цими грошима заволодіти. Певними особами були валютчики. Щоб вкрасти у них гроші, поліціянти придумали цілу спецоперацію з кримінальним підтекстом. На комерсантів завели фіктивне кримінальне провадження про незаконне зберігання зброї. На затримання взяли навіть спецназ.
у жовтні 2017 року. На підставі ухвали суду у заздалегідь сфабрикованому кримінальному провадженні із залученням спецпідрозділу органів внутрішніх справ, співробітники якого взагалі були не обізнані, що така ситуація незаконна відбувається, вказані особи, які є підозрюваними фігурантами, вони скоїли розбійний напад. Напад скоїли у центрі Одеси посеред білого дня. Это где-то часа три было, по-моему, дня. Машина ехала, ее перегородил автобус и сзади машина. С автоматами, в масках. С машины людей взяли. Три человека было в той машине. Они их положили на землю, наручники одели. Зараз я стою саме на тому місці, де правоохоронці заблокували автівку. За даними службового розслідування, слідчі дістали з цієї машини сумку з грошима, в якій було понад 100 тисяч доларів, і підкинули замість неї зброю. Але внутрішня служба безпеки поліції швидко вияснила, що справа про зберігання зброї – липова. І вже на правоохоронців завели провадження за зловживання службовим становищем. І одразу звільнили зі служби. П'ятеро осіб мають статус підозрюваних, двоє з них перебувають під вартою, один на домашньому арешті у зв'язку з станом здоров'я, та ще двоє осіб перебувають у розшуку. Переховуються від слідства двоє прокурорів. Поліцейські Володимир Рагуліч та Олександр Одеський перебувають у СІЗО. Ще один їхній спільник – полісмен Віталій Сиченко під домашнім арештом. Цікаве співпадіння. У буцегарню не потрапив той, у кого декларація найбагатша. Домашній арешт Сиченко відбуває в елітному житловому комплексі на березі моря. До його квартири журналістів супроводжувала місцева охорона. Але підозрюваний у пограбуванні колишній правоохоронець двері не відчинив. Нічого не чути, тільки раніше що нікого немає. Тим часом у прокуратурі у вині колишніх правоохоронців не сумніваються і прогнозують їм чималий тюремний термін. Одна зі статей – це службове підроблення, що стосується саме сфабрикованої справи. Також це зловживання службовим становищем та владою 364-та. І це безпосередньо розбійний напад 187 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до 15 років позбавлення волі. До речі, вкрадені 120 тисяч доларів досі так і не знайшли. Стосовно коштів, які були під час розбійного нападу відібрані, то вони якби не повернуті і зараз встановлюється їх місцезнаходження. Операція – кооперація. Як суд, прокуратура та міліція ювелірку бомбанули. Люди з оружием, в масках окружили фасад. І чому, попри наявність відеодоказів, правоохоронці крадії досі на волі? Відійдіть, будь ласка, від мене. Більше, ніж правда. Самісінький центр Києва. У цих стінах розташований найдорожчий в країні ювелірний магазин. На прилавках дорогі годинники, золото і діаманти. У серпні 2014-го цей богемний спокій обірвав раптовий візит правоохоронців. Дав Печерський суд ухвалу, тому що вони, якби Печерський суд, розрішають провести обшук, якби що магазин «Граф» підозрюється в використанні радіоактивних камінь. Шукати радіоактивне каміння прибув цілий десант силовиків – поліція, прокурори та спецпідрозділ «Сокіл». Люди з оружием. В масках окружили фасад. Усіх працівників крамниці силовики загнали у підсобне приміщення. Позабирали мобільні телефони у сотрудників усіх, відключили, поламали всі одразу відеокамери. Вони побіжали, знали, де кімната, де записи ведуть, де сидить охрана, куди записи, одразу вирубили там все абсолютно. Але правоохоронці не знали, що в дорогій ювелірній крамниці є ще резервні камери спостереження. І саме вони зафільмували, як обшук перетворився на пограбування. На цих кадрах один із спецназівців, наче у голівудських фільмах, дає своїм колегам вказівку. У вас на все про все 15 хвилин. У нас мало
ваша комната на 15 минут. Все, что здесь сцена увидите, все, что вам будет обнимать, забирайте себе безопасность. Спецпризначенці взялися вивертати упаковки і набивати власні кишені та сумки дорогоцінним крамом. А на цих кадрах чути, як прокурор Павло Козлов дає вказівку слідчій поліції Марії Забузі. Виключи дві упаковки. Язики. Але схоже, що Забуга тихий голос прокурора не розчула. І йому самому довелося ховати магазинні гроші у коробку з-під піци. Марія Васильєва, ти теж на відео є. І всі це бачили, як вона гроші, да, на обшуку. Посчитала одну суму. Ей заходит прокурор, говорит: так, а теперь возьми 10 тысяч отсюда. И положи вот сюда, коробку с-под пиццы, хоп, и накрыла. Далі слідча з прокурорської частки крадькома пакувала готівку у власну сумочку. А ще просила колег прихватити їй прикраси, де діамантів побільше. Від правоохоронців не відставав понятий Володимир Філоненко. Цей персонаж діаманти запихав у труси. В дальнейшем ми вияснилися, це постійний їхній понятий, який постійно ходив на обшуки. Після себе правоохоронці залишили виламані двері, розрізані сейфи і величезну недостачу ювелірних виробів на 2,5 мільйона євро. Керівництво магазину одразу написало заяву про пограбування. А резонансне відео з камер спостережень шокувало тодішнього генпрокурора Віталія Ярему. Це стало підставою для порушення кримінального провадження. Ці матеріали я взяв на власний контроль. Частину вкрадених речей одразу повернули, підкинули. Під жилим домом лежало, по-моєму, 4 пакети мусорних з запискою. В цих пакетах була частина украдених речей. Там були немножко часів, немножко ювелірних украшень, ручки. Ще кілька десятків прикрас під час явки з повинною здав оперативник Олександр Жданов. Одначе загальна вартість повернутих коштовностей не перевищила 200 тисяч євро. А поцупили правоохоронці у десятки разів більше – на 2,5 мільйона євро. Вчора прокурор і слідчі, які організовували цей обшук, так званий обшук, були затримані. Вони зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідча, яка також причетна, і прізвище Василенко, до вчинення цього злочину, зараз розшукується працівниками спецпідрозділів ГУБОЗу і прокуратури. Також проводяться необхідні слідчі дії. Слідча, яка переховувалася, це Марія Забуга. У 2014-му її знайшли і відправили під домашній арешт. Натомість в СІЗО потрапили слідчий Віталій Забуга, це чоловік Марії Забуги, і прокурор Павло Козлов. Але нині вже всі мають повноцінну свободу, тільки з органів їх звільнили. Виявляється, що у 2015 році Генпрокуратура завершила розслідування і передала справу до Печерського суду. Того самого, який і дав дозвіл на обшук в ювелірному магазині. Ці от бандити, да? Ну, це ж печерські прокурори, печерські міліціонери. А дело находится в Печерском суде. Ведь эту ухвалу, которую якобы подписывали, да, сфальсифікованное дело, подписывали тоже в Печерском суде. І починаючи з 2015 року не відбулося ще жодного судового засідання. Слухання щоразу переносять. Печерский суд судить своих печерских прокуроров, когда они вместе дружили, общались, ну, все это время, да? Дали ухвалу на этот обыск, ну, наверное, как-то не сильно хочется. Потому что прокуроры тоже ж могут как бы рассказывать, как они с судом общались. А вообще была такая информация, что эти прокуроры и их там, покровители... На одному із таких недозасідань у коридорах Печерського суду наші журналісти зустріли головних фігурантів кримінального провадження – екс-прокурора Козлова і подружжя колишніх слідчих Забух. Марія, може ми все-таки поспілкуємось, ви нам поясните, чому... Я не знущаюсь. До речі, цивільна дружина Козлова якраз після обшуків у ювелірці придбала квартиру у Києві та машину. Але давати коментарі колишній прокурор не захотів. Телеканал ICTV. Я за вас радий, відійдіть, будь ласка, від мене. Загалом у справі фігурують 10 правоохоронців. Їм загрожує до 12 років тюрми. Тільки суд вже кілька років не може розпочатися. Всі обвиняємо на свободі. Те, которые причастны до сих пор еще
Даже обвинение не предъявлено, хотя все абсолютно видели, мы все абсолютно пофамильно, поименно знаем, кто здесь присутствовал на обыске, его действия, кто брал, кто выносил, кто о чем договаривался. А бійці спецпідрозділу «Сокіл» хоч крали на камеру, справу проти них так і не відкрили. Як свідки, вони теж не фігурують, бо правоохоронців злодюжок у балаклавах слідство ідентифікувати не змогло. Чому деякі правоохоронці, наче бандити, вриваються до будинків бізнесменів? Совершенно очевидно, з якою ціллю вони приходили. Їм захотілося покалідувати. Як силовики перетворилися на рекет? Зразу ж заламали моєго мужа, руки ззаді на полу, як опасного преступника. Скільки коштує дах правоохоронців? Дивимось. Більше, ніж правда. Через тиск на підприємців бізнесмен Тимофій Кохнович ще у 2007-му покинув рідну Білорусь і втік до України. Тут йому спочатку надали політичний притулок, а у 2016-му – паспорт з тризубом. Одначе за позовом Білорусі Кохнович все ще перебував у міжнародному розшуку. У серпні 2017-го бізнесмена раптово викликали у київську поліцію. Поход этот в МВД был организован с целью дальнейшего вымогания с меня каких-то денег. Была заявлена сумма в 300 тысяч долларов, чтобы погасить, так скажем, все мои грехи прошлого и в Украине, и в Беларуси. Давати хабар підприємець відмовився. І вже зранку 29 грудня 2017-го в його оселю увірвались правоохоронці. Запідозрили у незаконному зберіганні зброї. Вони ворвались, розбрілися, ці два десятки чоловік розбрілись по дому, як таракани. Зразу ж заламали моєго мужа, руки ззаді на полу, як опасного преступника. Кохновича без будь-яких пояснень одразу затримують і відвозять у райвідділ. І лише потім поліціянти починають обшук. Його ввозять і через 20 хвилин вони мені показують ці пульки. З першої ж кімнати, в якій вони почали обшук. Силовики заявили, що знайшли у будинку бізнесмена гумові кулі і завели на Кохновича справу про незаконне зберігання зброї. Совершенно очевидно, с какой целью они приходили. Новогодние праздники, им захотелось покалядовать. Посчитали, что с этого человека, который имеет вот международный розыск, можно что-то получить. Вряд ли кому-то захочется оставаться на празднике в СИЗО, там, в тюрьме. Поэтому они думали, что вот он будет договариваться сразу. Та підприємець вкотре відмовився давати на лапу. Новий рік він зустрів у камері ізолятора, а 1 січня 2018-го суд відпустив його на волю. Далі ще цікавіше. Правоохоронці не знали, що будинок Кохновича обладнаний не тільки зовнішніми камерами спостереження, а й внутрішніми. Повернувшись додому, бізнесмен склав повну картину злочину. На цих кадрах слідча група разом зі спецназом вриваються у будинок. Поліціянт Володимир Печений одразу прямує у їдальню і підкидає патрони у вазу. Потім Печений спілкується з керівником обшуку капітаном Тичиною, далі Тичина вже сам перевіряє вазу. І лише після цього починається обшук. І слідчі у тій же вазі знаходять боєприпаси. Підприємець прихопив відео і разом з адвокатом відправився до СБУ та прокуратури. Було написано повідомлення про злочин стосовно факту вимагання, факту незаконного утримання, позбавлення волі, факту підроблення того ж документів і зловживання службовим становищем. СБУ і прокуратура відкрили проти силовиків кримінальне провадження, але підозрюваний у слідства наразі один – капітан Володимир Печений, той самий, який підкидав набої. До інших копів у слідчих питань нема. Адвокат Печеного переконує, з його підзахисного роблять цапа від бувайла. Скільки було в Кохановичі? 26. 26. От задайте питання прокурору, а є всі остальні 25? Прокуратура, СБУ та поліція від коментарів відмовилися. Тим часом справу проти Кохновича про незаконне зберігання зброї закрили. Але поліція завела на підприємця нове провадження. Тепер його підозрюють у підробці документів. Нібито він з порушенням отримав українське громадянство.
обдерти як липку. Хто та як краде у колекціонерів історичну зброю? Зачем при обыске уничтожать видеокамеры? Як макети пістолетів на папері стають бойовими? Привезеш нам ще в Харків 15 тисяч доларів, і ми тобі дадим год условно. А також навіщо учаснику війни пришили кримінал? До мене в хату вірвались люди, які представились працівниками СБУ. Більше, ніж правда. Весною 2014-го, з початком війни на Сході, Антон Примушко відправився добровольцем в АТО. Воював у батальйоні «Київ-2», отримав орден за мужність. У той час на фронті панував хаос, зброю бійці діставали як могли. Відтак, фактично все оружя було нелегальним. У листопаді 2015-го батальйон «Київ-2» мав відправитися на ротацію до столиці. Згідно з рішенням командування, кожен боєць повіз власну і трофейну зброю з собою. Було прийнято рішення про вивезення всієї цієї зброї до міста Київ. І частину цієї зброї безпосередньо віз Антон Примушко. Військове обладнання у Києві мали поставити на облік. Та заледве встиг Антон переступити поріг рідного дому, як до нього навідалися правоохоронці. Я в 3:00 ночі додому приїхав додому, поки помився з жінкою, з дітьми. Десь в 7:30 до мене в хату вірвались люди, які представились працівниками СБУ. Слідчі одразу заявили, Примушка підозрюють у незаконному зберіганні зброї. На що їм сказали, що да, зброя є, ось всі документи є на цю зброю, тобто позвоніть в ГУЛАГ, позвоніть к комбату. Ну, якщо б я хотів, я живу в лісі, я б сховав цю зброю. Ну, не було мети ховати, не було мети. Була мета зареєструвати і знову в офіційному порядку вже отримувати її для ведення бойових дій. Одначе дзвонити у Міністерство внутрішніх справ, якому підпорядковується батальйон «Київ-2», працівники СБУ не захотіли. Взялися проводити обшук. Щоправда, ордер мали з помилками. Тьоща почала пояснити, що адрес, який вказаний в санкції, це ось. Це не той адрес. Вони сказали, що якщо ви будете нам перешкоджати, ми зараз поламаємо всю мебель, всі речі, і, в общем, будете довго і нудно робити ремонт. Запитання про понятих ще більше розізлило силовиків. Спитав, де поняті, давайте сусіди є, давайте попросимо понятих. Мені було відмовлено, але відмовлено в дуже оригінальний спосіб. Це удар прикладом по спині, положили мене на пол. Ну, сказали, у нас нормальне понятиє. Я потім бачив цього понятого, який бігав з ломіком і питався вскрити сейф. Слідчі й оперативники почали конфісковувати військове обладнання. Атовець одразу замітив, далеко не всі речі записують у протокол. Так, з самого початку я в кінці протоколу обшуку написав, що під час обшуку, в протокол обшуку не внесено оптичний приціл 1, Марк 4, 4300 доларів стоїть, голографічний приціл АТЕЧ 900 доларів стоїть. А після обшуку стало зрозуміло, СБУшників цікавило не тільки військове знаряддя. Було вкрадено хрестики, які були подарені дітям на хрещення, дитячі дочини сережки, моє обручальне кольцо, жінкине обручальне кольцо. Антон Примушко одразу звернувся у прокуратуру. Звинувачення у незаконному зберіганні зброї з нього зняли ще на початку 2016-го. І повернули лише ті вилучені речі, які були внесені у протокол. Бронежилети, каски, куча, ну, в общем, зараз в кримінальній справі 81 найменування, яке не внесено до протоколу обшуку. Тобто це було просто вкрадено. І цю справу, за словами ветерана АТО, прокурори не розслідують. Мені позвонили з Генеральної прокуратури. Попросили прийти туди, сказали, що є що заведена по факту зловживання працівниками СБУ. Кримінальна справа заведена. Вопрос був такий. У жінки питають, що у вас пропало? Вона каже, ну, женські сережки, ну, дітські сережки, крестики. Ой, ну, це ж стидно писати, це ж, ну, копійки. Аби дізнатися, на якому етапі кримінальне провадження і коли учаснику війни повернуть вкрадені речі, наші журналісти разом з Примушком відправилися у Київську прокуратуру номер 10. Під час обшуку в мене було викрадена велика кількість речей. Заступник прокурора Вадим Кучер пообіцяв допомогти.
Давайте сегодня-завтра зайду, и это ваш діючий номер. Да. И за этим номером наберу. Прокурор справді передзвонив. За час, поки програма готувалася до ефіру, Примушка вже кілька разів викликали давати свідчення. Наші журналісти і надалі будуть стежити за розвитком подій. А Служба безпеки України коментувати ситуацію довкола атовця Примушка відмовилася. Більше, ніж правда. Геннадій Конєв збирає історичну зброю і торгує макетами військових знарядь. Для одних він успішний бізнесмен і колекціонер, а для інших – кримінальний елемент. Правоохоронці часті гості на його складах. У мене за два роки, вже більше, ніж два роки, було 17 обысков. 17. В одних і тих же містах по 4 рази. Я з інтервалом там полгода опять в офіс, домой, на дачу, магазин. Офіційна причина візитів завжди та ж сама. Конєва підозрюють у зберіганні бойової зброї. Під час кожного обшуку поліція, СБУ та прокуратура вилучають безліч товару і не все вписують у протоколи. Вперше його обікрали у вересні 2015-го, бідкається колекціонер. Изымают у меня всю мою охотничьо-промысловую зброю, на которую у меня есть разрешение. Изымают там кучу макетов, ну, короче говоря, материальные ценности. Причем происходит интерес. А подходит ко мне с антикварным пистолетом и говорит, а сколько это стоит? Ну, говорю, ну, 2500 долларов пистолет продается. Ну, мы занимаемся с этой тематикой, да. Он снимает на Viber, отправляет кому-то и понес ему, вещдуки отнес. Потом было еще несколько подобных обшуков. Опять в офис, домой. На дачу, магазин. Зрештою, Конєв найняв адвоката і з допомогою судів та скарг у правоохоронні органи частину обладнання повернув. Я забрав свої речі, тобто свої охотно-промислові карабіни і так далі, і так далі. Пропало при цьому два бойових автомата, які на мені числяться і які в міліції украли і продали. Прокуратура знає, говорить, що ми знаємо, який сліда, говорить, ну, доказательств немає. За фактом розкрадання майна прокуратура ще у 2016-му завела кримінальне провадження. Але нашестя обшуків це аж ніяк не зупинило. 4 листопада 2016-го Конєву зателефонували сусіди по дачі. Мені дзвонять сусіди. Говорить, у тебе там, говорить, вооружені люди, говорить, по участку бігають, говорить, з автоматами, много, говорить. На цьому відео видно, як люди у цивільному самотужки відчиняють ворота на дачу Конєва. Далі один із озброєних бійців у балаклаві і без розпізнавальних означень помічає камеру спостереження і банально її збиває. Як виявиться пізніше, так поліція і прокурори обшук проводили. Зачем при обыске уничтожать відеокамери? Для того, щоб що, скрити сліди своїх преступлень? Геннадій разом з адвокатом тоді миттю приїхали на дачу. Але на територію їх впустили лише після завершення слідчих процедур. Я обнаружую взломані двері, розбиті окна, розбиті відеокамери і куча імущества, якого не вистачає. Це бытовий набор інструментів, там, як там, з катера зняли ехолот, подзорна труба, там, якась спецодежда. Вилки, ложки. Украли с дачи. Понимаете, что это такое? И куча товара, который просто исчез. Того вечора про Конєва, як про небезпечного торговця зброєю, розповіли майже по всіх телеканалах країни. Війну проти маленької країни запросто міг розпочати підприємець під Києвом. В нього на дачі, в підземному бункері, вилучили десятки снарядів до установки «Град». Міни, снаряди до зенітно-ракетних комплексів і бронетранспортер. Одначе всі ці звинувачення швидко розвалилися. Експертиза встановила, що вилучений арсенал небоєздатний. Ну, от це то страшне, яке ізималося, а потім повернули. Которые не представляют собой никакой угрозы обществу. За вкрадені раніше речі, а також за часті безпідставні обшуки, Конєв зараз у суді вимагає компенсацію – 800 тисяч гривень. Я хочу, щоб мене признали потерпевшим. Я буду подавати іск на моральний ущерб, на матеріальний ущерб. І це випускати не можна, це безобразие, яких я взагалі прожив більшу частину життя, я такого ще не бачив у своїй житті. І як виявилося, він не єдиний український колекціонер, якого тероризують правоохоронці. Березень 2017-го. По телебаченні на всю країну заявили.
СБУ під час спецоперації викрила канал контрабанди вогнепальної зброї та набоїв. З'ясувалося, що троє зловмисників у Києві та на Харківщині замовляли частини до стрілецької зброї в країнах Західної Європи та США. Особисто збирали їх і збували. А це один із трьох нібито зловмисників – колекціонер історичної зброї киянин Андрій Кутін. З 2010 года я занимаюсь коллекционированием ценностей, ну, которые интересны с точки зрения коллекционирования Второй мировой войны. Чоловік пригадує, як саме йому почали шити кримінал. С утра пораньше прийшла група людей, сломав дверь, с автоматами ворвались, представились сотрудниками Харківського СБУ. Все, що могли знайти цінне, всі макети, все, що було офіційно зареєстроване оружие, патрони, які були в сейфі, все стали забирати. Далі йому одягли мішок на голову і повезли до Харкова. На допиті затриманому одразу запропонували лайт-варіант слідства. Сказали, що привезеш нам ще в Харків 15 тисяч доларів. І ми тобі дадим год условно і відпускаємо тебе на всі чотири сторони. На пропозицію Кутін не погодився, його арештували, та чоловік вийшов під заставу – 120 тисяч гривень. Коли повернувся додому, почав проводити ревізію зниклих речей. Так став, коли перевіряти, після обыска, коли мене вже відпустили, став перевіряти по наличию вещей, які були з'яті, оказалось, що багато вещей навіть не попали в протоколи. Були просто банально похищені исторические там всякие ножи, были похищены масхалат, бронежилет. Самое банальное, что похитили даже несколько бутылок элитного алкоголя. То есть это вообще смешно. Крім того, из сейфа зникла чимала сума готівки. Там было около 36 тысяч долларов, что-то там, ну, небольшое количество евро и гривны. Колекціонер пригрозив слідчим, якщо не повернуть гроші та речі, звернеться у поліцію та прокуратуру. Для початку слідчий СБУ заявив, що ми хочемо вам повернути гроші ваші, пишіть розписку. Переписую, даю розписку. Ну, мені замість грошей приносять розписку від енного гражданина, в якій у мене ці гроші беруть в долг на 3 місяці. Зрештою, гроші так і не повернули. Натомість вкрадені у нього речі з'явилися на продажі в інтернеті. Андрій одразу спробував зв'язатися з продавцем. На мої замечання даному чоловіку, на мої сообщення, що дані речі є похищеними, краденими, сотрудники СБУ тут же, в этот же день, організовували мені якусь, так сказати, подлянку. Присилали поліцію з перевіркою. Тоді Кутін написав скаргу у Генпрокуратуру, і харківські СБУшники одразу повернули частину речей. Коли мені стали повертати, половину предметів не оказалось. На питання, де остальні предмети, мені сказали, розійшлися на подарки нашому руководству, а взагалі, якщо тебе щось не подобається, можемо тобі її взагалі не віддавати. Загалом, за підрахунками колекціонера, йому не повернули вилученого майна на 20 тисяч доларів. А кримінальне провадження проти СБУшників так і не відкрили. Оскільки у справі фігурують харківські правоохоронці, то заяву Кутіна Генпрокуратура перенаправила у прокуратуру Харкова. Там вона і заглухла. Нічого не далося, ні розбудження уголовного діла. Наші журналісти звернулися за коментарями до прокуратури та СБУ Харкова. Управління СБУ відповіло письмово, що вилучені під час обшуку у колекціонера Кутіна речі зберігаються у них, бо кримінальне провадження про нелегальну торгівлю зброєю досі відкрите. Повідомляти більше у спецслужбі не захотіли. Тим часом сам колекціонер звинувачення називає липовими. Я думаю, що, скоріше, це навіть якийсь типу бізнес-проєкту, тому що учасники його живуть, судя по їхнім автомобілям, далеко неплохо. Їздять на нових BMW і горя не знають. Їздять по Україні, просто потрошать колекціонерів. Смотрять, у кого що є цінне і що можна винести і продати. А це ще один колекціонер зброї – Віталій Сазонов. Я занимаюсь коллекционированием и реставрацией оружия. Холодного, в первую очередь, и подарочных вариантов огнестрельного оружия.
Про те, що такий вид діяльності цікавить правоохоронців, Віталій давно чув. Я слышал, что подобные обыски проходят у многих моих знакомых, зачастую без каких-либо причин, без каких-либо там регламентирующих документов. Я его, получается, ждал. І дочекався. У березні 2017-го до Сазонова завітали поліцейські і повідомили, його підозрюють у незаконному зберіганні зброї. У квартирі та гаражі провели обшуки. Усю колекцію зброї слідчі вилучили. Список зайняв страниці 3, якщо я не ошибаюсь. Повний список всього, що ізъяли. Під час обшуку у квартирі Сазонов за всім стежив і там слідчі склали протокол. А що саме вилучали у гаражі, у документи не записали. То, что изъяли в гараже, там даже, как мы выяснили, не проводился протокол обыска, вот мы его не нашли. Вот. Просто посмотрели, вот, и кое-что просто забрали. То есть, по сути, получается, украли. Вещи украли? Украли, совершенно верно. За підрахунками колекціонера, у нього вкрали макетів зброї та різних ножів і кинджалів на загальну суму 5 тисяч доларів. За фактом перевищення службових обов'язків правоохоронцями, прокуратура ще з 2017 року розслідує кримінальне провадження. Але підозрюваних у слідства досі немає. Так само Сазонов зараз у суді доводить, що він – законослухняний колекціонер, а не власник підпільного арсеналу зброї. Поліцейський бізнес. Скільки заробили силовики на крадіжках піску? Було вивезено піска на суму около 6 мільйонів гривень. Та як в Україні обідрали німецького бізнесмена? Мені говорили, що тут інші правила гри. Отсюда деньги треба виводити, а не заводити. Більше, ніж правда. Німець Альберто Чоловський у 2017-му переїхав жити в Україну. Став співзасновником Київської клініки репродуктивної медицини. І тепер той день проклинає. Мені мої друзі, які всі живуть на Україні, говорять, що я дурак. Мені говорили, що тут інші правила гри. Отсюда деньги треба виводити, а не заводити. На початку 2018-го його бізнесом зацікавилися правоохоронці. Обшуки стали буденністю. У нас було десь около всього 28 обысков. У нас починалось як? У нас спочатку було 4 обыска регіональних прокуратур. Спочатку у нас була прокуратура номер 10, потім Чернігів, потім Львів, потім Кіровоград. Згідно з офіційною версією, то Чоловського підозрюють у несплаті податків, але сам підприємець вважає, що його проблеми почалися саме після декларації доходів. Я являюсь резидентом України уже 2 года. І 2 года плачу, в 2017-2018 я сплатив налоги. Понятно, що по декларації це було все видно, 21 мільйон було видно. Найгучніший обшук відбувся наприкінці квітня 2018-го. Тоді фіскали та військові прокурори обшукали будинок Точеловського, клініку та бюро перекладів, яке співпрацює з іноземними пацієнтами. Камери спостереження правоохоронці завбачливо вимкнули. Безпосередньо після початку обшуку всі ці камери вони були заклеєні непрозорою стрічкою з боку осіб, які проводили цей обшук. З помешкання бізнесмена правоохоронці винесли гроші. Всього мені винесли десь около 400 тисяч доларів вдома. Що цікаво, в ухвалі суду зазначалося, що вилучати гроші під час обшуку не можна. В ухвалі було, гроші було не можна взимати. Ну, було написано, що гроші не можна, тим більше є декларація на них, вони все це бачили. Був прямий запрет. Ну, ви знаєте, довольна прокуратура, яка переписує чуже імущество, ну, то для них це, вони посміялися. Ще 400 тисяч гривень вилучили з каси клініки, а з бюро перекладів забрали паспорти 2 десятків іноземців. Іноземці поскаржилися у консульство власних країн, та дипломати виявилися безсилими. Італійські і португальські одразу побіжали консулу. Прислали представителя консула, на що представителю консула сказали, щоб він пішов займатися своїм ділом, а то його закроють. Зрештою, паспорти іноземцям повернув суд. Так само через суд бізнесмен Точоловський намагається повернути вилучені гроші. І довести, що кримінальне провадження проти нього липове. Більше, ніж правда. Передмістя Києва, село Вишеньки.
Кілька років тому тут надумали будувати котеджі і намили сотні тонн піску. Загалом на 20 мільйонів гривень. Та у 2013 році компанія, яка планувала зводити маєтки, збанкрутувала. Земельна ділянка за борги відійшла комерційному банку. Одначе, згідно з законом, банк міг забрати лише територію. Намитий пісок їм не належав. Відтак пісок взяли на облік фіскали. Договір про його охорону ДФС заключила з державним підприємством при МВС «Спецсервіс». «Спецсервіс, воно не мало права будь-куди відчужувати дане майно, передавати, продавати. Починаючи з травня місяця 2014 року, працівниками ДП «Спецсервіс», в даному випадку генеральним директором, який тоді був Петрівський, вчиняються дії щодо незаконного продажу даного піску». Ліквідатори збанкрутілої компанії одразу почали бити на сполох. Відправили листа тодішньому директору фінансового департаменту МВС Олексію Тахтаю. На даний лист було отримано відповідь. Ми розглянули вашу заяву. Вчинення кримінального правопорушення в даному листі не встановлено. Зрештою, кримінальну справу у 2015 році відкрила Генеральна прокуратура. Слідчі встановили, підпорядковане МВС підприємство вкрало 162 тонни піску. В даному випадку ми знаходимося в одному із кар'єрів, откуда була вивезена маса піска. Согласно уголовного діла, було вивезено піска на суму около 6 мільйонів гривень. У мережу навіть потрапило оперативне відео СБУ. На цих кадрах особи, схожі на директора підприємства «Спецсервіс» Петрівського, керівника фінансового департаменту МВС Тахтая та заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, обговорюють продаж піску. Ми по факту говорили, що я знаю, як ти є, справляйся, да, справляйся, давай, я тобі було значно, буде справлятися, що зробити. Що далі? Ну, не думай, Сергій, попросили день-два. Але винним у незаконному продажі піску визнали лише тодішнього директора спецсервісу Петрівського. У 2016 году був Бориспільський суд, який осудив руководителя спецсервіса, ДП «Спецсервіс». А он добровольно внес в кассу Вишеньковского сельского совета порядка свыше 5 миллионов гривень в качестве компенсации за нанесенный ущерб громаде. Петрівському дали 2 роки умовно, а Тахтай та Чеботар невдовзі були звільнені з високих посад. Ми відправили запити до Генеральної прокуратури та СБУ з проханням пояснити, чому, попри присутність на оперативному відео, колишній директор фінансового департаменту МВС Тахтай і замміністра Чеботар не понесли жодної відповідальності. Відповідь на запит ми досі очікуємо. Тим часом рештки намитого піску за рішенням суду перейшли у власність сільської ради Вишенюк. Більше, ніж правда. Попри заявлений курс влади на очищення правоохоронної системи, наші суди, прокуратура, поліція та СБУ досі подекуди працюють, наче ОЗГ. Чому так стається? По-перше, що кадри ще не очищені. По-друге, ці люди не можуть бути правоохоронцями і попали в систему саме для того, щоб збагачуватися, а не для того, щоб захищати нас з вами. На самом деле их ментальность и десятилетия их работы, да, нарушение закона, не позволяет им меняться. Вот какие они были, такие остались. Реформи та переатестації наразі не вичистили з органів усіх перевертнів. Дії окремих правоохоронців досі нагадують рекетирів у погонах, а служба для них – то заробіток. Більше, ніж правда.